Жахлива звістка сколихнула не лише Херсонщину, а й всю Україну. Не стало Катерини Гандзюк. Їй було лише 33 роки. Мітинги реквієм її пам'яті відбулися вчора ввечері по всій країні. У Херсоні на площі Свободи відбулася акція під назвою «Її вбили». Сюди прийшли друзі та знайомі загиблої. Багато хто не стримував сліз. Катерина говорила завжди, що вона не любить мітинги під закритими дверима. Сьогодні неділя. На жаль, ми не дочекались ніякої офіційної позиції поки від поліції, від будь-кого. Обставини смерті Катерини наразі з'ясовуються. А ми висловлюємо сьогодні знову ж таки свою позицію, знову заявляємо про те, що ми не зупинимось, ми будемо вимагати знайти замовників вже вбивства Катерини Гандзюк. Учасники акції виклали свічками Катя, а також 96. Саме стільки днів Катерина провела в реанімації, відчайдушно борючись за життя. Як стало відомо, під час акції Катерина Гандзюк вже йшла на поправку і буквально через тиждень мала вирушити на реабілітацію до іншого лікувального закладу, а навесні збиралася повернутися у рідний Херсон. Але в неділю зранку її не стало. Раптово обірвався тромб – наслідок 12 операцій, які перенесла жертва кислотного нападу. Катя була насправді проукраїнська активістка в Херсоні і дуже багато мероприятий вона соорганізовувала з іншими патріотичними, тобто, да, називаємо, організаціями. Я думаю, що це могло бути одним із. Напад на Катерину Гандзюк трапився 31 липня цього року. Невідомий облив дівчину концентрованою сірчаною кислотою. За справою проходить п'ятеро підозрюваних. Двоє з них перебувають у СІЗО. Решта під цілодобовим домашнім арештом. Зло має бути покараним. Президент України Петро Порошенко звернувся до правоохоронних органів у зв'язку із смертю Катерини Гандзюк та закликав зробити все можливе, щоб притягнути до відповідальності вбивць Катерини Гандзюк.